Францискові, папі римському, сотвори, Господи, многая і благая літа. Блаженнішому архієпископові нашому Кирилю-Любомирові, Преосвященному владиці нашому Кір-Борисові і всім єпископам Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, сотвори Господи, многая і благая літа. У цей праздничний день я хочу скласти сердечні вітання цієї Свято-Успенської Унівської лаври і всі братії цього монастиря. Сьогодні є ваше свято, престольний праздник, коли ми особливо тут відчуваємо присутність Бога разом з нами, але теж і присутність Пречистої Діви Марії, яка тут уділяє усіх своїх благодатей через свій чудотворний образ Унівської Богородиці. Отож вам, отці і браття, нехай Господь Бог щедро благословить на многая і благая літа. Сердечно дякую усім отцям, які прибули на це торжество, які цілу ніч не спали, сповідали наших прочан, лікували їхні рани, душевні, тілесні. Дякую за присутність отцю ректору нашого Українського католицького університету, отцю доктору Богдану Праху. Хочу побажати, отче, всім студентам, не лише вашого університету, але всім студентам щасливого навчального року, який ось починається з наступного тижня. Хай Господь Бог усім вам, дорогі отці, щедро благословить. Всьому священичому, діяконському і нашому чинові сотвори, Господи, многая і благая літа. Особливо хочу подякувати усім вам, прочани, які так сьогодні чисельно прибули до цієї святої обителі. Ті, які йшли пішки, цілу ніч молилися, і ті, які прибули на цю архірейську літургію. Дякую вам. Сьогодні, як ніколи, ми всі потребуємо бути разом, разом молитися. І бачите, як Господь Бог нас сьогодні зігрів своєю любов'ю. Хмари розійшлися, дощу не було, не бійтесь. Ми відчули справді, що Господь Бог тут є присутній разом з нами. І ми відійдемо з цього місця збагачені, сильніші, чистіші. Будемо мати більше сили і відваги крокувати цією дорогою свободи. Усі вам тут присутнім і всьому боголюбивому українському народові, особливо його воїнству, і всім людям, нехай Господь Бог благословить щастя, здоров'я, намногая і благая літа.